Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща готова до розміщення ядерної зброї на своїй території. Зі слів польського президента, його країна готова до такого кроку на тлі мілітаризації Росією району Кенігсберг. Давайте послухаємо. Якщо наші союзники вирішать розгорнути ядерну зброю в межах обміну ядерною зброєю також на нашій території для зміцнення безпеки східного флангу НАТО, ми готові до цього. Ми є союзником у Північно-Атлантичному альянсі. І ми також маємо зобов'язання щодо цього, тобто ми просто реалізуємо спільну політику. Також Дуда сказав, що розміщення ядерної зброї вже деякий час таки є темою польсько-американських переговорів. І навіть констатував, що Росія дедалі більше мілітаризує Калінінградську область, а також нещодавно і перебазувала свою ядерну зброю до Білорусі. Я ж нагадаю, що зараз з 18 по 23 квітня президент Польщі перебуває у Канаді. Там відомо, що він вже зустрівся із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, де вони обговорили питання подальшої допомоги Україні. Про це йдеться у повідомленні прес-служби глави канадського уряду, опублікованому в суботу. Лідери зустрілися на базі канадських збройних сил у місті Ескімальт, і сторони підтвердили свою незмінну підтримку України. А ще важливо, що вони обговорили варіанти надання подальшої допомоги Києву. Вони обговорили шляхи продовження підтримки України та висловили підтримку президенту Зеленському та його дипломатичним зусиллям щодо миру, зокрема через формулу миру в Україні. Крім того, Трюдо та Дуда розглянули питання двосторонньої співпраці між Канадою та Польщею, а також зміцнення трансатлантичної співпраці напередодні саміту НАТО у Вашингтоні, який відбудеться в липні. В свою чергу, Канада має намір упродовж найближчих 5 років надати Україні летального та нелетального озброєння на 1 мільярд 600 мільйонів канадських доларів. Я ж, до речі, нагадаю, що загальна сума фінансової підтримки від Канади від початку повномасштабного вторгнення Росії становить вже 7 мільярдів канадських доларів. А нещодавно Канада доєдналася і до чеської ініціативи щодо закупівлі для України 500 000 снарядів у країнах поза ЄС. На це Отава виділила 40 мільйонів канадських доларів, а це майже 30 мільйонів доларів США. Ну і, звісно, розуміємо, як зараз буде ще більше підгорати у пропагандистів та у рупорів Кремля, які не можуть вже який день відійти від того, що у Сполучених Штатах Америки таки вирішили надати таку необхідну Україні фінансову і військову допомогу, а тут бачимо, що й інші країни також продовжують домовлятися та об'єднуватися у спільній меті підтримати Україну, допомагати Україні вистояти проти Росії. І ще маємо гарні новини на сьогодні від Німеччини, адже Німеччина пообіцяла якнайшвидше доставити в Україну систему протиповітряної оборони «Петріот». Про це заявила держсекретар Міноборони Німеччини Сімт'є Меллер перед зустрічю Ради міністрів ЄС із зовнішніх відносин у Люксембурзі. Давайте послухаємо. ФРН уже передала численні системи ППО, але ситуація засвідчує, що Україна потребує більшого захисту і можливостей відбивати атаки, які здійснюються з великої відстані, а саме ще до того, як російські літаки випускають свої снаряди. Але й це ще не все, адже Німеччина, крім цього, пообіцяла протягом року передати і 500 000 артилерійських боєприпасів. Також держсекретар Міноборони Німеччини наголосила на тому, що ситуація в Україні дійсно загострюється і країні не вистачає дуже багато чого, тобто нам з вами. А от так як останніми тижнями Росія посилила атаки, і це має жахливі наслідки для цивільного населення, і також це впливає на обороноспроможність Збройних сил України, партнери України мають посилити підтримку, особливо в питанні ППО. Держсекретар також повідомила, що у 2024 році планується навчити до 10 тисяч українських військових у Німеччині. Я ж лише нагадаю, що минулого тижня відбулася зустріч Європейської ради, під час якої глави держав та урядів ЄС таки погодили політичне рішення щодо необхідності термінового збільшення допомоги для України. Ну і вже сьогодні у Люксембурзі міністри закордонних справ та міністри оборони країн ЄС і шукатимуть ось ці шляхи для практичної реалізації цього рішення. Ну і, звісно, будуть говорити про те, як і надалі вони повинні і можуть підтримувати Україну.